15 країн, 5 тисяч кілометрів і все це на двоколісному. Хмельничанин Сергій Толстіхін готується до найдовшої та наймасштабнішої подорожі в своєму житті. Розповідає, грандіозну мандрівку ще з кількома відчайдухами розпочнуть в Харкові. Далі Польща, Словаччина та Балкани. Вирушаємо буквально завтра, їду в Харків, а з Харкова на велосипедах наша група стартує. І ми, перша мета нашої подорожі – це село Меджугор'я в Боснії і Герцеговині. Це паломницький центр, куди ми вирушаємо як 8-ме велосипедне паломництво. А далі я з напарником Олександром, ми продовжуємо нашу подорож довкола тих всіх країн. З подорожі Сергій обіцяє привезти не лише гарні враження. Розповідає, балканські країни обрали недарма. Окрім місцевого колориту та неймовірних пейзажів, хоче подивитись, як в менш заможних країнах Європи розбудовують велоінфраструктуру. Каже, саме їхній досвід хоче перейняти, аби зрозуміти, як й наше місто зробити зручнішим для велосипедистів. Це будуть такі країни, як Словаччина, Угорщина, Хорватія, Македонія, Албанія і так далі. Чому обрані саме балканські країни? Тому що це так звана та бідніша трішки Європа. І нам, українцям, мабуть, доцільніше спочатку подивитися їх досвід, а не там досвід Голландії, бо відомо, що там інфраструктура знаходиться там в ідеальному стані. Протягом місяця Сергій з напарником щодня долатимуть понад сотню кілометрів. Житимуть в наметах або ж місцевих жителів. А ще всюди, куди б не їхали, розповідатимуть про Україну та наш рідний край. Я буду їхати з головною ідеєю ще донести в розмовах з місцевими жителями, що, звісно, вони будуть питатися, звідки ми їдемо, куди ми. Ми будемо розповідати, що ми з Хмельниччини. Будуть питатися, а що це за регіон? І ми будемо розповідати, що Хмельниччина – це такий унікальний зелений регіон, зелене серце України, в нас тут екологічно чисто. Одразу по приїзду Сергій знову візьметься до справи. Каже, у хмельницьких велоактивістів із громадської організації «Критична маса» вже є купа планів та ідей. Від організації школи для ровиристів-початківців до обладнання першого в місті пункту обслуговування двоколісних. Оце така буде стойка, на якій буде знаходитись велосипедний насос, набір основних інструментів. Багато громадян хочуть їздити на велосипедах, але кажуть, ми боїмось, бо ми не знаємо правил дорожнього руху, ми не можемо на перехресті роз'їхатись. Ми боїмось, що в нас там щось зіпсується, ми не зможемо відремонтувати, колесо спустить. Того наші активісти проведуть такий курс, серію навчання і на мигах покажуть, розкажуть, навчать. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.